Ви хочете на 9, 10, 12, 13, 7 число вже війська будуть відходити. А вони не будуть відходити, так як завжди, нас знову обманюють. Я за четверту годину можна справити, я впевнений, що я якщо пояснити ситуацію депутатами працюю. Вони з Києва можуть присутні при першому Мінську, при другому. Ми вивозили хлопців десятками, сотнями. При перемир'ї, коли заборона була ЗСУ стріляти, блін, а вони стріляли хлопців, вірили кожного дня, возили пачками їх. Перемир'я це тут, там перемир'я немає.